Сполучені Штати оновили чорні списки. Внесли туди 300 нових осіб і компаній, які допомагали російській воєнній машині. Примітно, що тут Вашингтон перетнув свою ж червону лінію. Адже більше не боїться бити і по китайських компаніях, що працюють в інтересах Москви. Усі деталі щодо нових рестрикцій з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося більше. Отже, Дмитре, вітаю тебе. І, будь ласка, що в новому переліку? Бо здавалося, щось нове вже важко й вигадати. Альош, ти правий. Санкції щодо Росії і Америки, і партнери запровадили дуже багато. Якщо встигну, навіть і тобі, нашим глядачам, в рамках цього включення про це теж розповім, бо цифри вражають. Але для початку, спочатку хотів би дійсно сказати про те, що з'явилося зараз. Я говорив з одним з американських чиновників, і він це назвав. Мені дуже сподобався цей образ. Хочу його вам передати, що це такий, знаєте, контрольний постріл. Бо ті санкції, які запроваджували до цього, вони були більш системними. Ну а зараз це санкції такі, як якраз контрольні, цільові. Як це відбувається? Цікавий механізм. Я цікавився, теж вам хочу розповісти. В Міністерстві фінансів є спільна група, яка працює разом із фахівців Мінфіну, Мін'юсту американського, навіть залучають співробітників ФБР, працюють абсолютно закрито. Я кілька разів просив інтерв'ю, просив якісь коменти, працюють за зачиненими дверима. І те, що вони роблять, вони відстежують здебільшого, як Росія намагається обходити санкції. І ось по цих і компаніях, і шляхах, і компаніях-прокладках якраз і б'є американський уряд. Ну і, власне, щодо цього пакету дуже масштабного. Це насправді три в одному. По-перше, обмеження торкнулися російських металургійних, енергетичних і гірничо-видобувних компаній всередині самої Росії. Чому? Ці компанії працювали для військово-промислового комплексу Москви. Величезний перелік фірм і організацій мені надали, я не буду нам його в ефірі цитувати, але просто, наприклад, хочу сказати, що там є і машинобудівні заводи, там є і судноремонтні заводи. Тобто вся та промисловість, яку Москва переводить, ну, так би мовити, на військові рейки, ось зараз це все відстежили і по ним б'ють санкціями. Далі. Вдарили по іноземних компаніях. Ну, і не лише по білоруських, бо по білоруських, ну, це смішно. Вони ж такі, знаєте, умовно іноземні. Але цього разу вдарили по фірмах, які з Ліхтенштейну, Кіпру, Арабських Еміратів. Теж я з'ясувала ця така команда мисливців за російськими корупційними грошима, що ці компанії були здебільшого прокладками, їх використовувала Москва для того, щоб уникати санкцій. Саме тому по ним і вдарили рестрикціями. Ну, і ще новий важливий поворот, те, що ти сказав, коли давав мені слово, що Вашингтон більше не обережничає з Китаєм. Була довгий час політика не провокувати Пекін, не запроваджувати якихось там серйозних чи помітних санкцій проти китайських компаній, фірм і підприємств. Зараз вдарили по чотирьох десятках одразу китайських компаній, які виробляли продукцію подвійного призначення, ну і Росія, відповідно, її забирала собі і використовувала. І знаєте, я хочу тут пояснити, що це реально працює. Тому що, з одного боку, це вибиває з ринку сірих посередників, компанії, які допомагають Росії, бо вони не можуть більше, після того, як з'являються санкції, взагалі проводити міжнародні фінансові операції, зокрема, з використанням долара. І, по-друге, це, ну, навічно вибиває фірми-прокладки. Другий напрямок – це санкції показові, це такі, знаєте, санкції як чорна мітка, це санкції персональні. Зрозуміло, що внаслідок цих санкцій оголошується, що будуть знаходити, заарештовувати маєтки або рахунки цих людей. Зрозуміло, що у більшості цих людей, проти кого вводять персональні санкції, ну, немає цих закордонних рахунків. Але це більше таке, знаєте, ну, засудження, бо ці люди назавжди потрапляють у чорні списки, це залишиться в історії. І тут в американському конгресі є термін «blaming and shaming», коли треба когось визначити, коли треба когось засудити. Ну, і саме це відбувається стосовно персоналі, які, зокрема, залучені і в брудних схемах. Ну, і ось зараз величезна кількість людей, 33 людини, громадяни Росії, Білорусі, Молдови, навіть є ті, хто має формально українське громадянство, вони опинилися в нових американських чорних списках.
Що цікаво, знаєте, теж хочу поділитися. Я завжди якусь ексклюзивну інформацію намагаюся знаходити для вас на ефіри. У Верховній Раді, господи, в Конгресі зараз перебуває делегація Верховної Ради. Це не депутати, не політики, це те, що називається стафери, це комунікаційники, люди, які займаються комунікаціями, зокрема співробітники прес-служби. У них величезна кількість закритих, непублічних зустрічей. І я знаю, що говорили вони з конгресменами, наприклад, з Майком Квіклі, співголовою Конгресового українського кокусу, говорили з керівниками апаратів конгресменів, зокрема з знаменитим Полом Массаро, таким найбільшим борцем з корупцією тут в американському конгресі. І те, що вони попросили, я так розумію, це те, що болить українцям, це якраз запровадити нові санкції, санкції персональні проти всіх тих, хто вивозив і викрадав українських дітей. І навіть сюди в Конгрес привезли список, який створила українська військова розвідка. 300 прізвищ. 300 прізвищ тих, хто цих дітей викрадав. І ось прохання до американців запровадити персональні санкції, вдарити по цих людях. Ну і наскільки я чув з цих розмов, Конгрес до цього схиляється. Колеги, Київ. Дмитре, дуже дякую за докладну розповідь і сподіваюся оптимістично для нас. Це наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо рестрикцій США проти Російської Федерації.